За подвиги перед державою, за сумлінне виконання службового обов'язку та вірність українському народові до останнього подиху. Військовослужбовця Карла Ліхтенштейна нагороджено медаллю захиснику вітчизни посмертно. Очільник Мукачівської РВА передав відзнаку президента батькові захисника та вкотре подякував за гідне виховання сина. Шановний Карл Ліхтенштейн, маю за честь від імені президента, указом президента України 18 липня 23-го року вручити медаль захиснику вітчизни посмертно Карлу Карловичу. Щирий уклін перед вами, щира подяка за виховання сина, за героя, який як в 14-му році захищав нас, так і в 22-му, який віддав саме цінне, що у нас, українців, є це життя за нас, за дітей, щоб наші діти могли жити у вільній Україні. Щиро вам дякую. Карл Ліхтенштейн народився в Мукачеві у звичайній сім'ї робітників. У 2022 році з початком повномасштабної війни знову пішов на фронт. Був солдатом, механіком-водієм розвідувального взводу 2-го механізованого батальйону військової частини А-40-53. Він в АТО пішов. Там воював рік і 8 місяців. Тоже на нульових позиціях, розвідчик був. Після того в началі, ну як війна вся почала, зразу, через місяць от відра достав не повестку, а пішов сам, дали повестку йому, пішов на війну. Мукачівець мужньо захищав державу, не боявся глянути в очі ворогу. До останнього подиху боронив рідну Україну та боровся за її незалежність. Серце героя перестало битися 24 травня 2022 року під час виконання бойового завдання у Сєвєродонецьку. Каже, я йду на війну, бо я знаю воювати, і молодіж треба вчити воювати. І пішов, був там. Ким був? Розвідчиком теж. Яка досить відповідальна? Дуже відповідальна. Ну, хоч він був офіцером тої міліції, а там був рядовий. Пан Карл розповідає, що його син був справедливим та чуйним. Свою справу знав добре, тому і виконував її сумлінно. Чесний, добросовісний. Ну, я вам слово не можу повісти. Я гордий був за нього теж. Кончив Івано-Франковську школу міліції, достав лейтенанта. Під час зустрічі з очільником району представниками Мукачівського РТЦК та СП обговорили встановлення стели у пам'ять про подвиг закарпатців, що захищають Україну вже з неба. Адже кожен з них заслуговує на вічну пам'ять та славу. А олею зробити після війни, бо то великі кошти не треба робити. Та не дуже великі кошти не зробити, то ліпше гарна на справа. Армію дайте ті гроші, чесно вам кажу, ліпше дайте на армію. У Карла залишилися син та батьки. Він був надзвичайно доброю і щирою людиною, справжнім героєм України, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Все нагорода, все не тільки йому, а цілому його зводове, бо дуже хороші хлопці, мужні, Бог їх знає, чи живі, чи ні.